Господи, я дякую Тобі за кожну мить цього життя, за кожен подих, за кожен світанок, за кожну зустріч і навіть за кожну втрату. Бо все це – шлях до Тебе. І зараз, Отче, я просто мовчу. І в цій тиші я відчуваю Тебе. Ти тут, Ти поруч, і мені більше нічого не треба. Лише Ти, лише Твоя любов, лише Твій мир, який перевищує всяке розуміння. Дякую Тобі, мій Батьку Небесний, за все, що було, є і буде. За те, що я – Твоє дитя, і ніщо не може відлучити мене від Твоєї любові. Слава Тобі, Боже Отче, слава Тобі вічна і безкінечна, нехай ім'я Твоє святиться в серцях людських, нехай воля Твоя звершується на землі, як на небі. І нехай кожна душа знайде у Тобі свій дім, свій мир і своє спасіння. Амінь.